Всім привіт! Ви на каналі Грібні Монети. І так, срібні монети Польщі. Друга республіка. Срібло. Десять злотих 39-го року. 2160. 5 злотих 38-го року. 1719. 10 злотих 38-го року, 2753. 10 злотих 37-го року, 1062 гривні. 15 років в морському порту Гдиня, 2036 гривень. Це кораблик. Ціни звіряйте, може бути більше. П'ятнадцять років в морському порту Гдиня 506. Ну, то ціна дуже занижена. Я бачу такий хороший стан. 800 гривень, 830. Було за 600. Залежить де і як. Можна пошукати. Ну, приблизно так. 2 злотих, 1936 рік, 2868. 5 злотих, 1936 рік, 627. 10 злотих, 1936 рік, 1123. 5 злотих, 1935 рік, 652 гривні. 5 злотих 1935 рік 1144 гривні. 2 злотих 1934 року 223 гривні. 2 злотих 1934 655. Королева Ядвіга. 5 злотих 1934 року, 502 гривні. 5 злотих 1934 рік, 596 гривень, це Пілсудський. 34 рік, 5 злотих 1465 гривень, Пілсудський, там є різновиди різні. То дивіться, провіряйте. І 10 злотих 34-го року 3131 гривня. 10 злотих 34-й рік Пілсудський 5030. Собєцький. Ян Собєцький 3-й. Ціна 3580. 7 гривень. Це 33-й рік. 7. У нас вітер, сильний вітер. От він Собєцький. І вона товарна ціна. 70 років польського повстання 1863 року Ромуальд Трагут. 33-й рік. І ціна 3648 4378 гривень. 2 злотих 1933 року 211. 5 злотих 1933 року Ядвіга 418. 10 злотих 1933 року 873 гривні Ядвіга. 2 злотих 1932 року 205.
5 злотих 1932 року. Це Ніка. 4625 гривень. Ціна. Динаміка росту. Наступна монета 32 рік, 5 злотих, Ядвіга, ціна 473 гривні. І 10 злотих 1932 року, 784 гривні. І 5 злотих 1931 року, Ніка, 13509 гривень. Сто років революції, це штандарт або прапор, вроді, 7061 гривня, або 8474 гривні, в залежності від стану. 5 злотих 1930 року, Ніка, красива монета, 10612 або 12735, ну в тому діапазоні, то по-польську, як воно це пише. 5 злотих 28 рік, 5274 гривні. Четверта річниця Березневої Конституції. Дуже рідкісна монета. І ціна є 157 тисяч. Далі 1 злотий 25 рік. Там є з крапкою, без крапки. І ціна 2222 гривні. І 20 злотих 1925 рік, 3716 гривень. Це 2 злотих. Там був 1 злотий. Так, 25-й, там 24-й. 1 злотий, ціна 2169. 2 злотих 3412. Всім дякую. Підписуйтесь на канал, буде більше.